Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами поговоримо про фантастику. Хоча б я, напевно, назвала цю книгу з жанру антиутопії, але палітурка говорить про інше. S.G. Kincaid «Діаболік», яка вийшла у 2017 році у новому видавництві «Букшеф». До речі, це в мене перше знайомство саме з цим видавництвом, і, якщо чесно, мені воно сподобалося і якістю, і перекладом. Ну, оформленням не дуже, але це вже інша тема. Тому слідкую за тим, що вони видають. Замовила під час Чорної п'ятниці ще кілька книг. Прийдуть до мене, поділюся враженнями. Про що книга? Насправді вона мені дуже-дуже сподобалася, тому що це така собі казка. Але не просто казка, це така сумбурно-політична казка. І, якщо чесно, я би її назвала більш заполітизованою книгою, ніж «Кирковий будинок». Всім відомий. Чому? Тому що тут ми бачимо якраз побудову, скажімо так, можливо, тоталітарної системи, так, частково з вплетенням там релігії, і те, як відбувається повалення одного режиму і перехід до якогось якісно нового. Правда, автор не дає нам зрозуміти, чи все-таки вдасться це чи ні, тому що на цьому книга закінчується, не знаю, можливо, є продовження, але закриваємо тему політики, тому що книга все ж таки казкова. Хто такі діаболіки? Це підвид істот, яких винайшли, тобто генно модифікували, як вбивць. Тобто такі собі люди, імператори, наймали або вирощували, або купували собі діаболіка, якого прив'язували до них, і ці ось охоронці мали все життя дивитися, щоб їхні господарі були в цілості і почувалися добре, і завдання діаболіка – знищувати будь-кого і будь-що, що стає на заваді там розвитку, життю чи здоров'ю їхнього господара. Про те, що цікаво, вони реагують не тільки на якісь чинники, тобто фізичні, так, якщо хтось нападає на їхнього господаря, а й емоційні, і вони дуже добре аналізують все, що відбувається. Діаболіка від звичайної людини відрізняє фізична форма і, напевне, склад розуму. Але вважається, що це не є люди, оскільки вони не такі. Що ж до людей, то історія, яка тут описана, фактично така, не знаю, після апокаліпсису, можливо, всі, хто живуть, вони живуть на різних планетах чи системах у своїх кораблях. Є імператорський двір, до якого можуть скликатися сенати чи намісники. Там відбуваються різні політичні або, навпаки, культурні заходи. Однак всі розкидані далеко-далеко по галактиці. І люди дуже змарновані, вони заніжені, вони там тільки користуються ботами краси, які вводять в них різні такі штуки, щоб вони виглядали в свої 50 як 18, роблять зачіски, міняють пігмент шкіри і багато-багато всього. І другий варіант теж, вони користуються різними опіатами, тобто наркотиками, заради власного задоволення. Сам імператор витрачає всі гроші з казни на дуже багато своїх забаганок, це і різні ігри між модифікованими тваринами, які теж схрещують різні види і виводять бійцівських таких тварючок. І так само він абсолютно не дбає про найнижчий клас, тобто таких геть-геть людей, які сплачують податки і відповідно кормлять це все стадо ієрархічне. На фоні цієї історії космічної відбувається те, що наша головна героїня Діаболік Німезіда в дуже хороших стосунках з своєю власницею. І її господиня, молода дівчина, не вважає діаболіків чимось гіршим за себе і намагається це втокмачити Німезіді, що вона така сама і що вона теж може відчувати, що вона теж має право на багато чого в житті. І в один момент, коли Німезіда має врятувати свою власницю, вона потрапляє в королівство якраз під прикриттям. І вона закохується.
Однак, любовну історію я залишу саме вам, тому що вона вже розгортається всередині книги, і ви можете прочитати, що ж відбудеться далі. Мені сподобався «Діаболік», я прочитала цю книгу фактично за вечір, хоча вона така доволі об'ємна. Мені сподобався жанр фантастики, хоча ви знаєте, якщо дивитеся огляди, що я не багато читаю саме у нього. Тому думаю, що емпіричними методами буду продовжувати знайомитися саме з фантастикою. Такої фентезі, можете порадити мені щось на зразок «Діаболіка», якщо ви теж його читали. І на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей. Бувай!